роботу далі будемо продовжувати, це є надзвичайно важливо. Я хотів би зосередити, що це є наближення сьогодні допомоги до людей. Це дійсно це коштує незначної суми коштів, але люди отримують більш кваліфіковану діагностичну ту необхідну допомогу. Надзвичайно важливо це шкіра, надзвичайно важливо після ковіду всякі порушення функції легеневі, да, з легенями зв'язані. І проблема серцево-судинних захворювань, ви розумієте. Якщо ми говоримо сьогодні про пульсоксиметри, яку ми вже, я думаю, що вже кожен розуміє, що це таке, то тут теж це все воно є.